поговоримо про Vue.js фреймворк, стараємося подивитися вглибись тему, чому він саме став таким популярним і чому варто принаймні приділити якийсь йому час і з ним побавитись, бо він дуже вартий того насправді. Адженда буде досить прямою. Поговоримо спочатку про простоту фреймворку Vue.js, що в принципі дозволяє, що її реалізовує, так само, що це нам дає як девелоперам. Так само подивимося на open source scope Vue.js, повний open source правильний, і як це впливає на сам фреймворк і на ком'юніті, в принципі, на екосистему в цілому. Там є досить цікаві цифри, на які можна буде глянути. І далі покажу проекти, з якими я працював з VGS на сервері, і, в принципі, поза ним трохи. Чи Богдан, мені я відпав так час? перепрошую, ти можеш розгорнути на presentation mode? Я просто буду трохи показувати ще додаткові лінки, тому добігати Escape трохи. і Так, дякую. я розумію. Так, покажу проекти, і четвертий це вже більше висновок, до нього ми повернемось по суті в самому кінці. Так, знову ж таки, про себе скажу, що я працюю на сервері в скопі двох проєктів вже з VGS, порядка 1,5 роки, і так виглядає, що буду старатися принаймні продовжувати з ним працювати і надалі. Так, що варто почати? Що, як на мене, немає такого поняття, як хороший чи поганий фреймворк в JavaScript, або корисний, простий, або ні. Що мається на увазі, в принципі? Досить часто на якихось конференціях, презентаціях починаю піднімати тему, типу, там, Angular, наприклад, дуже хороший фреймворк для таких проєктів, а йдеш на якусь іншу конференцію, і там розказують, що для великих хороший, для таких там React. Тобто, в принципі, думки досить сильно відрізняються, але врешті, якщо, в принципі, подивитися зі сторони, яке це має значення? Важливо, наскільки ви толково організовувати свій код, скільки у вас девелопів, наскільки у вас є контроль на рахунок проєкту. Так як фреймворк є просто додатковим леєром поверх звичайного JavaScript, якщо ви можете реалізувати щось з допомогою звичайного JavaScript Vanilla, ви реалізуєте це фреймворком, яким би ви не хотіли, в принципі, який би ви не взяли. Та? Може бути ситуація, що ви будете набагато частіше використовувати абстракції самого JavaScript, ніж фреймворка. Є теж питання, типу, наскільки погане використання того фреймворку, може дійсно щось там задумуватися і тому подібне. До чого я, в принципі, веду, що єдине, що має значення фреймворку, це його простота і якість його абстракції. Тобто, наскільки часто ви можете використовувати, оптимізовувати свій код за допомогою самого фреймворку і поріч, грубо кажучи, використовувати там абстракції за звичайного JavaScript. Та до чого я це в принципі загалом веду, та до того, що Vue.js якраз в першу чергу відрізняється від інших фреймворків JavaScript Community саме своєю простотою. Та говоримо про міфи. Це найпоширеніший міф Vue.js Community. Досить часто піднімався ще в 2017 році, зараз навіть якісь сіньори бачив в Фейсбуці, шарять його так само, що в принципі, Vue.js створений наче для китайського ком'юніті, немає ніяких там толкової документації і тому подібне. Продукт полягає в тому, що з самого першого дня, коли був Vue.js випущений, ще в версії 1.0, був повний транслейшн на англійський на китайський. І наскільки я себе пам'ятаю, взагалі за тих останніх 1,5 року було так само транслейшн російською повністю. Тобто проблем з тим з офіційною документацією немає точно. А що стосується ком'юніті, то я б сказав, що більшість взагалі фреймворків і плагінів під нього пишуть навіть європейці більше і американці, ніж китайці. Це теж досить цікавий момент. Другий міф, що він майже ніде не використовується, що він не підходить для якихось там великих проєктів і тому подібне. Скажу зразу, що я працюю на досить великому проєкті, досить складному, і що цікаво, люди розбираються з самим фреймворком, дивиться, ага, ті речі прикольні, але вони не певні, що типу вони не мають віри в те, що він буде працювати як великий проект. Для того треба просто відкрити очі, зайти в Google, подивитися, чи існують якісь проекти вже з вішкою. До речі, в Google є дуже багато матеріалу на рахунок того, які проекти використовують чи Vue.js, які ним хваляться, як, наприклад, GitLab, і повністю підтримують в сенсі баканів. Наприклад, так само зараз покажу Wizz Air. Так, от
мене виборгано в Indifier, що, в принципі, NostVGS використовується прямо на їхньому сайті. Тобто, прикладів дуже багато, і досить великі компанії використовують вже його, і деякі задумуються на рахунок того, щоб пробувати свічну пісню. Так. Простота, як на мене, це головна причина, яка зробила, в принципі, Vue.js якраз найпопулярнішим фреймворком. Зараз подивимося на ті цифри. Я думаю, більшість, в принципі, так чи інакше в курсі тих цифр. І за останні 2 місяці Вішка обігнала React там, наприклад, 2000 зірок. В принципі, може це в цілому не так сильно рішає, але знову ж таки, якщо дивитися на перспективу і брати, наприклад, якийсь період часу, там місяць чи 3 місяці, буде видно, що принаймні на 66 зірок реакта пропадає приблизно сотню вішки. Тобто вішка все більше стає популярною. І знову ж таки, на це є причина. І так, інша лінка, яка згадана зараз, це Summary 2017 року. Я думаю, більшість вас так само теж її бачила, я все рівно приведу на всяк випадок. І тут показується, наскільки фреймворк змінився саме за 2017 рік, скільки там зірок додавалось, що помінялося і тому подібне. Цікаво, звичайно, буде глянути, що буде в скопі 2018 року, але він принаймні має завершитись. Та, з іншої сторони, коли порівнюють, наприклад, Vue.js з React, дуже часто кажуть той момент, що React все-таки буде мати завжди більше типу фоловів, квашенів на Stack Overflow. Але питання, чи це насправді добре для самого фреймворку? По власному досвіду скажу, що я працював з полімером, наприклад, я прийшов з полімера на Vue.js, я працював з ним 3 місяці, скопившись з цього старого проекту, і я задав на Stack Overflow порядка 2 питання. Я хотів 50 задати, але проблема була в тому, що у ком'юніті досить сире, і люди неохоче відповідають на ті питання, і з іншої сторони навіть не було якихось серйозних сіньорів, які могли відповідати. API, яка дуже така бідна, сам проект виглядає цікаво спочатку, коли ви вникаєте в Polymer, але він дуже складний по-своєму. Що з Vue.js? З Vue.js, наприклад, задав 2 питання, коли тільки починав розбирати, але яка суть за весь рік? Останній я жодного разу не відкривав Stack Overflow для того, щоб шукати якісь solution для Vue.js. Мені, як девелопер, набагато простіше взяти якісь речі, попробувати, бо в мене дуже низький типу ризик, що По-моєму, у тебе щось. що-то з мікрофоном, попробуй зафіксити. Може, так краще зараз? Так, з мікрофоном не знаю. Ну, зараз Ну, все зараз. краще, так. Окей, я дав більший звук. Там. Тобто, чому вішка насправді ніколи не пережене React чи Angular по кількості питань там, і фоловерів на Stack Overflow? Тому що вона просто банально простіша. Коли дуже багато питань, це означає, що або фреймворку, або там якісь там тулзі, є дуже багато неточностей чи незрозумілостей. Люди постійно дивляться за тим, лазять, серфлять інтернет в пошуках тих речей. Мій досвід не унікальний, і так само ті девелопери, з якими я працюю, всі, в принципі, питали на рахунок цього. І вони кажуть, або ми взагалі не використовуємо Stack Overflow для Vue.js, просто якийсь solution на JS шукаємо, або край рідко використовується там раз на півроку або тому подібне. Так, давайте зараз глянемо на деякий код. Я не буду влазити сильно в саму API-ку наразі зараз на цьому Vue.js. Я хочу показати, чим Vue.js власне shines, що в ньому дуже дуже шикарного. Наприклад, Vuex. Це плагін для стейта. В принципі, ви так само можете юзати Redux з копією Vue.js, а Vuex більше заточений під саму вішку. І от як відбувається, по суті, імпорт. Ми підключаємо getter і зразу можемо використовувати getter напряму. Тут через масив можемо передати якісь інші і тому подібне. Вони можуть приходити з декількох різних модулів, і вони зразу стають актуальними, по суті. Объясни в контексте view, что такое getter. Getter, ну, по суті, все, що відбувається в Vue, є так чи інакше getter-ом або setter-ом. І getter – це діставання якогось конкретного значення на момент invocation, сеттерня, в принципі, зміна якогось value. По суті, так чи інакше, наприклад, пропси, data і computed є так чи інакше getter-ами, ви зразу можете використовувати їх в самому темплейті на Vue.js.
Знову ж таки, гетер, по суті, може зав'язуватись там на якусь стрінгу, на конкретне значення там булен. Він може бути ареєм, може бути об'єктом, і по суті навіть функцією так само. І знову ж таки, якщо у нас є, наприклад, реагетри, грубо кажучи, там об'єкт юзера, да, ми зразу тільки щось міняється в сфері, ми зразу отримуємо значення, воно автоматично буде, типу, люди називаються має, насправді там немає ніякої має, і буде автоматично просто мінятися. Там, де ви її використовуєте. Тобто у нас є, по суті, Virtual DOM, так само, як React. Ми не ререндеримо все компонентами, тільки апдейтаємо ті речі, які дійсно проапдейтуються. Тобто робота з Vue.X надзвичайно проста, цікава. Так, секунду. Так, що стосується стилів? Стилі підключаються теж дуже просто. По великому рахунку, наприклад, ми можемо написати стайл. І як тільки компонента це буде загружена, вона глобальний скоп, по суті, додає CSS-ку, яка буде аплаятися, грубо кажучи, до всього. Тобто тут можна задавати глобальні стилі. Вони спрацюють тільки, коли загрузилася компонента. Може бути стайл scoped. Тоді стилі будуть зразу аплайтись тільки до цієї компоненти і тільки до неї, в будь-якому випадку. Можна задавати стилі, з якими ви пишете, і парадокс в тому полягає, що ви можете дуже багато так стайлів попрописувати, і вони всі будуть аплайтись. Тобто, звичайно, CSS буде, якщо у вас є CSS лодер, але з тим теж проблем немає, все дуже просто нарощується, і тому є дуже великий позитив. Так, до коду ще трохи пізніше буду повертатися по мірі того, як ми будемо до нього доходити. Зараз хочу розібрати якраз, так, секундочку, знову ж таки, простоту по деталях. Починається все, звичайно, з API-ки. Як на мене, дуже важливо, що ми нарешті почали називати речі своїми іменами. І Еван Ю, в принципі, як розробник самого VGS, дуже сильно настоював в тому і старався, щоб по мірі того, як фреймворк розвивається, щоб речі були якомога простіше, щоб абстракція була якомога простіше. Тобто, наприклад, завжди речі нормально чути? Ну, Алло, добре. Та, наприклад, така абстракція, як watch, яка, коли в нас якісь там гетери змінялися, чи якась проперті, ми зразу можемо заплатити якісь там додаткову функцію, яка тригерне якісь інші код, чи тому подібне. Методи є методами, логічно. В принципі, дивлячись на речі, ви зразу розумієте, що вони собою представляють, і тому подібне. І, по суті, завдяки API ця вішка дає дуже гарне, позитивне перше враження, коли ви тільки починаєте з нею працювати в самі перші хвилини. Що дуже ще важливо, що у вас немає вже більше таких, як би сказати, флешбеків, коли ви стараєтесь згадати, як та річ називалась, Deep Component Render чи Component Deep Render і тому подібне. У вас того всього немає, бо речі набагато простіші, і ми зараз подивимося якраз на чіт-чіт, по суті. Вся API-ка згадана в цьому скріні, включаючи роутер, та? Ні, роутер, в принципі, толком немає. Та, і що можу сказати зразу, що 50% всього коду, що ви будете писати на VGS, буде згаданий, по суті, в цій колонці дата. Це дата, пропси, computed, методи і watcher. І це дійсно половина всього коду, яка так чи інакше буде написана на самому VGS. Якщо далі дивитися, далі йдуть, наприклад, lifecycle callback, event handler і директиви. І це все разом 80% того коду, який ви будете daily писати, можна навіть 90%. Є речі, які там юзуються раз на день, раз на тиждень, раз на місяць. Є такі, до яких, наприклад, я взагалі не стикався, бо не було, грубо кажучи, якоїсь сильної потреби. Тобто, так чи інакше, API-ка має невеликий сет абстракцій і, грубо кажучи, навіть дуже-дуже складні речі потім так чи інакше будуються поверх таких от простих речей, просто нашарованих поступово. І це дуже цікаво. Не можу сказати, чи так само абсолютно в React, чи Angular, тим самим. Це вже таке питання. Learning curve. Тобто, в принципі, вішка має найшвидший період входження в сам фреймворк.
Що маю на увазі тут? Що ви починаєте розбиратися з фреймворком, ви розумієте вже саму API-ку більш-менш, ви бачите якийсь готовий код, ви можете пробувати його писати, і ви так само пишете адекватний код, який, в принципі, нормально читається код-ревюерами чи іншими тім-мемберами. І це переходження, звичайно, залежить від того, чи у вас є хоч якийсь досвід з іншими фреймворками чи JavaScript в цілому, бо я бачу, в принципі, ситуації, коли люди не знали навіть JavaScript і пробували на місці, ну, і щось получалось. Але ж найяскравіший приклад, як на мене, був з мого досвіду, що джун, який має по суті лік досвіду на реакті, розібрався з вішкою буквально рано за день. І до кінця доби, по суті, недавно написав 300-400 сторінок коду, meaningful, толкових. І коли я запитав його, чому так, чому ти не дивився якихось там курсів чи якихось статей, він каже, що в принципі якесь логічне продовження того самого React чи Angular, і йому дуже багато речей зрозумілі, а ті, які не зрозумілі, він легко знаходив на офіційній API-ці, і не треба було навіть якихось додаткових статей почитати. І з іншої сторони, коли я тільки почав працювати з Юшкою, і було видно, що проект в принципі розвивається. Я попросив PM надати мені тож невелику допомогу в якості декількох інженерів, коли вони будуть мати час. І так само двоє чоловік в різний час розібралися з кодом, теж створили компоненти, тобто таски, які я їм задав, вони не мали жодного взагалі бекграунду, жодного фреймворку, просто були джунами на JavaScript. Зараз вони вже мідли, але тим не менше, в той момент вони були джунами. І вони розібралися в радіусі тижня. Це дуже цікавий момент. Що ще можу сказати так само, що коли ви дивитесь на реальний код, ви зразу стараєтесь, типу, ви де-факто зразу більш-менш розумієте, якщо він нормально написаний, якщо є коменти, там, неймінг пропер і тому подібне. Наприклад, з React, так чи інакше, ви маєте розібратися з Redux, маєте війти в JSX і з дуже багатьма речима. Просто людей йде на цей час, а вішки у вас цього всього немає. У вас є, в принципі, стейт так чи інакше, але ви зразу можете без проблем входити сам фреймворк. Та що ж, я трошки пропустив, трошки вернувся назад, що Vue.js здається нашого як фреймворком, який має дуже багато речей з якихось різних фреймворків, по суті, наче чи garbage колектором, чи просто колектором того всього з різних фреймворків. Але насправді в Vue.js є тільки речі, які дійсно йому необхідні, які показало себе добре на інших фреймворках, в тому самому Angular React. Я б навіть сказав, що деякі речі були взяті з самого полімера, бо темплейт мені, наприклад, був надзвичайно сильно схожий, дуже звично було. І це теж має досить гарний вплив на те, як ви входите в фреймворк, якщо у вас дійсно є вже якийсь попередній досвід з іншими фреймворками. Потім, мабуть, один з моїх улюблених топіків тут взагалі це рефакторинг коду, його видалення і тому подібне. Знову ж таки, коли код простий, коли ви більш-менш ефективно його пишете, ви не боїтеся його там рефакторити чи видаляти. У мене було, наприклад, такі ситуації, що я написав там компоненту 300-400 строк коду і подивився специфікацію, мені треба було зовсім інше для зовсім іншої штуки. Тобто мені треба було приписати, грубо кажучи, 50% коду. Я брав просто компоненти, видаляв, очищував свій мозок і почав писати з нуля, і з тим абсолютно не було ніяких проблем, я не зациклювався на тому. І такі речі трошки відбуваються. І у нас, наприклад, є дуже специфічний проект. У нас на ходу міняється специфікація, дизайн, буквально навіть за декілька днів до демо, і клієнт вже очікує, що ті зміни всі будуть. І ми постійно вертаємося в попередній свій код і переписуємо його по мірі потреби. Не дуже сильно, звичайно, але все одно це є. І дуже важливий фактор, як на мене, полягає в тому, що ми якраз не боїмося цього робити. Тобто це не то, що якась звичка, але інколи навіть по мірі того, як ви накопичуєте досвід, ви дивитесь того код і бачите, ага, може навіть дійсно попробую якусь таку абстракцію, і воно вийде краще, в мене буде менше багів навіть потім. Та, знову ж таки, рівень ризику дуже дуже низький, що може щось піти не так, але це дуже знову ж таки залежить від досвіду. Так, communication protocol теж дуже важливий момент. Знову ж таки, в VGS важливо фокусуватися на правильному неймінгу, на коментуванні речей, бо за рахунок того, що фреймворк знову ж таки простий, ви дуже часто стикаєтесь з такою ситуацією, що якщо ви недостатньо нормально поназивали речі, ви просто не читаєте код, і ви дуже багато його пишете.
Наприклад, у нас на проєкті була така ситуація, що ми з самої першої спринти дуже багато коду писали, але не відносилось до того дуже так прискіпливо, і потім дивилися на то, а що це робить. Навіть ті самі девелопери, які дивилися до цього всього. Тобто неймінг дуже важливий, і з самих перших моментів, коли ви працюєте з вішкою, треба домовитися про якісь код-стандарти, по яким ви фолуєте, які речі можете юзати, які не можете юзати, щоб просто було банальніше, простіше працювати надалі. Та, що дуже цікаво, що типу, якби цей бріч між девелоперами, рівнями девелоперів, там сіньорами, джунами, мідлами, він трошки знижується, спрощується в UGS, тому що в нас на практиці було дуже часто була ситуація, що джун просто летить і хоче спробувати якісь речі, які б, в принципі, мав би там дивитися до них сіньор чи тому подібне. Ви стараєтесь спробувати ті речі, ви не кажете, що це сіньорський код, я не буду до нього лізти, ви дивитесь до того всього. Та сама ситуація з сіньором. Сіньор не скаже, типу, чувак, я не хочу того писати, бо це надто джуніорський код. І, типу, комунікація в команді дуже спрощується насправді. Я би сказав, що знову ж таки за рахунок постів, якщо ви набираєте якихось людей зі сторони, коли проект вже стартанув і просувається, якщо нормально відбувається документація коду і неймінг, то людина буде входити дійсно там за порядка декілька днів без проблем. Так, екосистема. Це досить цікавий момент, бо більшість девелоперів якраз не хоче пробувати вішку, якраз через те, що думають, що екосистема маленька, фреймворк типу новий, і на ринку там він рік-два, і щоб в ньому мало якихось пекеджів, мало фреймворків, мало документації і тому подібне. Що саме цікавіше, якщо дійсно вникати в те питання, фреймворків дуже багато. І, наприклад, чисто копіювати типу Bootstrap Style, в Юсті є щось порядка 3 чи 4 фреймворків. Є якісь чисто китайські, європейські, з матеріал дизайном так само. І вони досить швидко розвиваються. Є такі, які мають апдейти ледь не кожен тиждень і постійно рухаються вперед. І ми ще, в принципі, поговоримо до того, з чим це зумовлено. У нас з самих найцікавіших тулзів, яка, в принципі, є в самому UGS, це в UCLI, в його екосистемі, особливо третій. Третій просто божественний, в принципі, не так давно вийшов. І що він дає? Він дає, так би, UI-ку замість Command Line Tool. Тобто, ви, в принципі, створюєте проекти напряму в браузері, а не через консоль. Постараюся показати зараз. Наприклад, отак має, ну, виглядає по суті процес створення проекту на VGA з нуля. Так само через нього, в принципі, можете апдейтити вже існуючі павіджі. Тобто браєте якісь важливі опції для вас. Назву, пішло, поїхало, обираєте пресети, якісь засейвані чи дефолтні. Я хочу вибрати сам, наприклад, для демо. Включаєш TypeScript, Babel, роутер і Vue йдуть окремо, так як вішка по собі має тільки вішку, коли тільки її ставити. Виберемо якісь препроцесори. Наприклад, той самий SAS і стилі SLint. І створюється проект. Він там займає, грубо кажучи, одну хвилину. Вам, по суті, вже з часом відкривається сам едітор, якщо він наконфігурований, і в ньому вже зразу є проект. Так само ви на ходу, якщо вже ви заплавили якісь речі, ви хочете додати якісь пакеджі і не дуже пам'ятаєте, як вони там називаються, чи як їх ставити, заховуєте сюди, знову ж таки, через UI-ку, і на ходу додаєте їх. І ком'юніті постійно росте, розвивається. Це досить цікавий момент, теж одна з цікавих фічей. VCLI, третє, це типу зменшення потреби в імпортах. Тобто, якщо у вас є однозначні компоненти, ви навіть їх не імпортуєте, коли використовуєте всередині якихось інших компонент, а білдер це зробить після вас, після того, як по суті вже буде збілений продакшн. Він сам розуміє, що є така компонента, він сам її собі заімпортує. Ви не тратите зайвий час на те, щоб бавитися. Тоже дуже цікавий момент. З іншої сторони, є так само, можливо, хтось чув Next.js.
наскільки пам'ятаю, саме в реакті. І це надбудовано поверх самого реакту, яка дозволяє так, типу, наче по фолдерам дуже толково розбивати і спрощувати собі життя проекту. VGS називається Nuxt. Він теж набирає дуже, дуже сильної популярності і теж гарно бакається, попри те. І я пробував з ним розбиратись, треба час, і я би сказав, що це must-have речі, якщо буде якийсь новий проект відбуватися з часом і тому подібне. Тут же я хочу поговорити про те, чому, в принципі, VGS був обраний як головний фреймворк на нашому проєкті. Суть в тому, що я прийшов, по суті, на проект не зразу. Тобто проект вже стартував, я прийшов буквально через 2 місяці, і там на ньому вже було VGS. Дуже просив проект на VGS, і мене на нього кинули якраз в той момент. І головна причина це якраз була екосистема по великому рахунку. Тобто, люди, які приймали рішення по фреймворку, більш-менш орієнтувалися в фреймворках, вони розуміли, що там то такі ефекти, то такі плюси і тому подібне. Але основна причина, чому обиралася якраз екосистема, подивилися, знали точно, що буде використовуватись матеріал дизайн в скопі самого проекту. І банально просто почали порівнювати юані фреймворки в скопі тих JavaScript фреймворків. І виявилося, що фреймворк на беті має за саме найкращу API, є самим найшвидшим і, по суті, має саме найбільше елементів, найбільше повторює типу реально матеріал дизайн, з ним реально бавили, з ним сиділи. І це досить цікавий момент. Я говорю, власне, про UI фреймворк VGY, він у нас використовується на проєкті. Так, це досить цікаво по великому рахунку. І ми не пожаліли на рахунок того, що ми його вибрали. Що VGS, що так само і UTF-I. Єдиний момент, що він дуже, дуже активно апдейтується, буквально кожного тижня вони фіксують якісь речі, додають нові речі. І, в суті, за останніх півроку я двічі створював тікет на проєкті на міграцію UTF-I на новішу версію, бо там дуже, дуже багато змін. І, що дуже важливо, якщо ви працюєте з VGS, ви маєте бути готові до того, що речі міняються, і вам треба буде на ходу їх апдейтити, якщо ви хочете фіксити якісь айтеми і додати якісь нові фічі. Друга важлива причина, по якій, в принципі, юзають VGS, окрім простоти, це якраз реальний open source самого VGS. Що мається на увазі, що він не бакається за рахунок якихось величезних компаній, типу Google і Facebook. Спочатку він бакався за рахунок просто невеликих донейшенів чайна ком'юніті, по суті. І там Laravel, і поступово ця сума постійно збільшується. І що саме найцікавіше, що це має вплив і на фреймворк, як такий, на його ком'юніті, так само дуже сильний вплив має на саму систему. Ми зараз порівняємо, по суті, цифри з тим самим React і VGS. Так, спочатку саме сума бакання на Патреоні. Подивимося. Так. Наприклад, на Патреоні бачимо суму в 16К, по суті. Це дуже велика сума, як на мене, взагалі для open source проекту. Вона постійно росте. Тобто, я можу сказати, що на початку 2017 року це була сума порядка 11 тисяч, і вона зараз збільшується. Збільшується кожен місяць. І це досить цікавий момент. Це гроші, які йдуть чисто, я вони йду як креатору самого фреймворку. І є Open Collective сервіс, який так само збирає гроші, по суті, вже на речі ком'юніті. Тобто хтось хоче, наприклад, додати якусь фічу в VGS там, чи його екосистем типу V-Router там, чи VX, він може взяти звідси якийсь там бюджет і дозволити собі реалізовувати такі речі. Досить цікавий момент. Єдине, я не дуже до кінця розумію ті суми, які тут показуються на Open Collective, тому що, наприклад, річний баджет ви можете побачити 27К, а якщо дивитися реально баланс, який по суті є, то получиться, по суті, сума в 7-8 тисяч доларів. Тобто баджет якийсь не до кінця правильний, можливо, це буде якось мінятися, або тут є якісь ще додаткові різни взяти.
І, в принципі, ці цифри доволі вказують на те, що люди люблять сам фреймворк, що вони готові його бакати, що вони розуміють, що він повністю бакать за рахунок ком'юніті. І це теж дуже цікавий момент. Тепер подивимося на топ-авіані фреймворки в скопі VGS. Це, по суті, VTFI і Quasar. До речі, зараз покажу швиденько ліст. Це було у 2017 році, і вони під час презентації показував ліст фреймворків, які були на той момент. Зараз він, по суті, майже два рази більший. Деякі проекти дуже сильно бакаються, якісь трошки відмирають, як, наприклад, відмирає V-Material. Автор забив на нього майже на півроку і впав в бакані там, з 1000 до 10 баксів. Що досить цікаво насправді. Потім він зрозумів таку свою помилку і старався щось робити, але сама так дуже повільно піднімається назад. З іншої сторони, дивимося на Quasar. Порядка $2000. Я думаю, що так чи інакше ті цифри, люди мають ними цікавитися, особливо ті, хто приймають рішення взагалі так чи інакше, який фреймворк юзати, бо ми вибираємо не тільки сам фреймворк, ми вибираємо так само його екосистему. Тобто 2000 місяць він постійно росте на моєму досвіді. І що стосується VTFI, він бакається так само за Patreon, але вони хайдять суму, вони тільки показують, наскільки процентів є таку ціль досягнута. Що цікаво, VTFI, якщо додати там всю суму, вони, до речі, декілька днів назад показували, тобто мені просто не повезло для презентації. Якщо додати всю суму, буде сума типу приблизно 3600 баксів. Тобто пледжінг проєктів надзвичайно великий. Можу сказати, що VTFI, наприклад, є декілька персон, які відповідають за сам фреймворк, і вони так само, що в самому VGS, що в якихось фреймворках, вони представлені на Патреоні, і люди паралельно з баканням самого VGS фреймворка бакає так само такий проект. Я би сам про себе можу сказати, що я бакаю проект на якусь сенну суму, і я не міг задумати, що я насправді буду тим займатися, але для мене це дуже, дуже важливо насправді. Саме велике, тепер давайте подивимося на топовий UI фреймворк. Не знаю, що в принципі працювали з Material UI на React. Зразу скажу, що на рахунок Angular взагалі важко знайти хоч якийсь проєкт, який хоч якось бакається на Патреоні. Ті, які є, мають там порядка $100-200 і тому подібне. В React ситуація таки краща. Наприклад, топовий UI фреймворк має 570. Можу сказати, що зразу цікаво. Фреймворк дуже класний. Тобто я не можу казати, що він там поганий, дуже сильно радикально відрізняється від того самого VTFI, він класний, але його пледжінг постійно зменшується. Наприклад, минулий місяць я точно пам'ятаю суму, що було $1100, зараз вже 500. Чи вона вернеться на той самий рівень, чи ні, це вже таке питання. Але якщо брати докупи кількість зірок, які мають кожен з проєктів, тобто зараз подивимося. Кількість зірок, які мають проєкти, тобто, наприклад, матеріал реактовий має порядка 40 тисяч, VTFI має 13 тисяч, тобто різниця, по суті, майже в три рази. І якщо додати кількість зірок і, по суті, пледжінг, по суті, тобто $500 і там 3 тисячі, так, 3600, то виходить, що на одну зірку для автора фреймворка приходить в 10 разів більше реального value. І це випадок не одиничний, тобто можна подивитися по Quasar, там ситуація така сама, і кількість зірок так само, що менше, ніж VTFI. Просто покажу на це кухонку. Ау. Там є сінька на GitHub, там. Так, в нього там 7 тисяч, тому подібне. Знову ж таки, на мою думку, це якраз зв'язано з тим, що ком'юніті розуміє, що типу і сама вьюшка, і фреймворкер мають розвиватися, вони дуже швидко розвиваються, і якщо не бакати їх відповідно, вони просто будуть відмирати. Але поточні суми дуже конкретно вказують на те, що вони будуть розвиватися, вони будуть паралельно розвиватися саме з VGS фреймворком, і ті суми мають та якось збільшуватися. І це один з найважливіших меседжів, як на мене.
Тому що, по суті, гроші, pledging якраз головна річ, чому речі відбуваються в open source по великому рахунку. Тому що вони можуть дуже далеко зайти на одній мотивації, і вам так чи інакше треба якось отримувати якесь вартість цього всього. Так. Наступний момент. Ось таке, тобто, в чому, в принципі, є проблема від JS як фреймворка? Ну, можу сказати, що на власному досвіді таких серйозних проблем ні. Що взагалі вони так чи інакше рішаються або за рахунок досвіду, або за рахунок якогось там мінімум хелпінга. Але речі, які обов'язково треба розуміти, коли ви починаєте працювати з VGS, це то, що в принципі його згадував, але якщо все дуже просто, ви маєте temptation дуже швидко шіпати код, до нього треба дивитися. За ним постійно треба дивитися за найменними коментарями, тому що, в принципі, він може дуже швидко стати unmanageable по великому рахунку. Другий момент performance. Так. Раз. Другий момент performance. Я насправді на рахунок цього раніше сильно не задумувався. Але в нас виникла проблема на одному з демо, що ми ледь не завалили демо, власне, зв'язане з перформансом. Суть в тому, що в нас є дві команди, які проаналізували проекти на VGS, і за декілька днів до демо ми склеїли докупи і мали, в принципі, такому варіанті показати клієнту, і все виглядало більш-менш окей, але буквально за день до демо вияснилось, що при роут-лівінгу, тобто ми на одній сторінці використовували код і одного пакеджа, і другого, і коли ми лівали роут, другий пакедж наделітався. Тобто там, по суті, 100 МБ лишалося пам'яті, він навіть не міг попасти в Garbage Collection. І навіть не була передбачена API-ка. І ми молилися на демо, щоб типу, в нас все вийшло насправді. Ми зразу після демо взялися, стали шукати, в чому проблема, і виявилося, власне, в тому, що це річ, яку всі VGS девелопери мають розуміти, що ті речі, які існують в скопі VGS, вони видаляються самим VGS. Але якщо ви починаєте юзати якісь сайдліби, там момент чи тому подібне, чим більше ті об'єкти, тим більше ви маєте давати пріоріті тому, щоб ви їх виключали, ви їх відстроїли після того, як ви переходите з роутінгу чи навіть ховуєте з аплікації. І тут у нас навіть була така ситуація, що, по суті, один з елементів теж залишався дуже сильно в пам'яті, і ми мали його переписати, що теж досить цікавий момент. Тобто за цим треба дивитися постійно. У нас бували ситуації, коли там таби, категорії по якихось продуктах досить довго розвилися, і ми бралися до того і переписували найпростіший solution на найбільш правильний, і це віддавало перформанс в рази. Тобто просто тут теж треба приймати з кошеном. Третій момент, треба бути дуже open-minded, дивитися до тих речей, які відбуваються в ком'юніті, як вони апдейтаються, може навіть трохи ahead of the time дивитися, що у вас, наприклад, буде нова версія GFI там через місяць, може навіть дивитися, що ви можете якісь фічі зараз до них не дивитися, а вже з'їздити там, грубо кажучи, чи готові елементи, чи тому подібні речі, бо такі ситуації насправді бувають. І знову ж таки, ком'юніті розвивається дуже швидко, like crazy. І треба не боятися переписувати код і адаптуватися під нього. Знову ж таки, якщо ви маєте якийсь досвід вже з фреймворками і тому подібне, ви можете передбачити ті всі проблеми, по суті, якщо ви дивитесь трохи наперед, заглянути і стараєтесь їх резолвувати. Та, як мене взагалі занесло на великому рахунку VGS. По суті, все сталося з дуже простої таски, дуже простої конкретної таски. Я написав в скопі попереднього проекту інтернал тулзу для команди з 15-20 чоловік на Polymer.js. І вона вже була готова йти по суті в продакшн, користуватись командою і на daily basis, але була одна дуже серйозна проблема, вона була на Polymer. І він мені так прямо сказав: чувак, це все круто, але мені треба, щоб та штука була написана. І потім якось адекватно ментейнилась. Ну, з одної сторони, це моя була проблема, бо мені дуже сподобався Polymer на той момент. Але я так подивився, добре, без проблем, сяду, побавився з кимось іншим фреймворком. Тобто суть була в тому, що раптом хтось іде з проекту, щоб річ далі продовжувала існувати, і можна було когось толкового натренити на рахунок того, бо з Polymer, як виявилось, ніхто не хотів навіть зв'язуватись, бо а він складний, а з іншої сторони він дійсно не такий популярний.
вакансіях і в роботі взагалі. І що я, в принципі, зробив? Я взяв три фреймворки, той самий React, Angular і Vue, і почав прописувати вже аптікуху, знаючи тільки, маючи тільки той досвід, який в мене був раніше, я не мав жодного досвіду з тими трьома фреймворками, і просто банально пробував переписати ці всі речі. І я не буду фокусуватися на деталях з Angular React, але що найважливіше, що якраз Vue давала мені найшвидші immediate results, і було якось навіть фан, абсолютно painless, тобто без будь-якого болю, я не харився на рахунок того, що я то переписую і тому подібне. Це було дуже цікаво і дуже швидко, і буквально з перших хвилин я зрозумів, що чувак, треба юзати вішку і все. І потім поговорив з командою, чи було б потім когось бажання побавитися в Vue.js, тобто що можна було наперед тих людей протренити, і виявилося, що так. І так воно, в принципі, і по великому рахунку відбулося зі мною. Та, може, колись є на цей момент якісь питання? Алло, народ. Да, ми здесь. Окей. Добре, я понял. Так, зараз покажу, по суті, два проекти, з якими я працював. Почну якраз з того, про який я говорив. Так, one second. Так. Так. Чому, власне, була взагалі ідея? У нас, знову ж таки, велика досить команда була, всі є девами, і досить часто була потреба в тому, щоб трекати чинсети, лінки, зберігати інформацію на рахунок того, статистику, раптом хтось напортачив, чи тому подібне. Статистика використовувалась потім на апразі, щоб попінгати чи рев'юера, якщо він пропустив поганий код, чи так само інженера, який його заюзав і тому подібне. І знову ж таки, змін було дуже багато. Кожен дев міг кидати в день там від 1 до 30 чинсетів, навіть інколи схожих, але все рівно їхня кількість була велика. І мав бути якийсь конкретний рев'ювер, який в конкретний час мав бути, щоб кожного не треба було бігати в чаті, бігати за всіма і просити перев'ювати код. Тобто весь процес був стандартизований так чи інакше, але ми використовували дуже старі тулзи для того. Навіть назву їх тулзами. Просто це все задокументовували і робили дуже багато маніву роботи. Тобто ми писали, хто це зробив, в якій годині це зробив. Лінка на тікет, лінка на чинсет, статус, коменти і можливість там видати тих чи інших речей. І це все робилося абсолютно манюально, кожним. І ми так само відділяли тижні, дні, там, місяці і старалися трекати, писали якісь скрипти на рахунок того. Але це все було настільки худобідно, що це річ, треба було переписати в першу чергу насправді. Я радий, що я тим займався по великому рахунку. І от як виглядає тулза. Є, по суті, наприклад, чітко вказано, ким створено, який час. Є обі лінки, коментарі, на ходу можна було додати. І змінювати статуси. Фішка полягала в тому, що за рахунок додаткових notification, тут є Firebase, за рахунок notification, по суті, після зміни чинсету, статусу, чи під час додавлення нового чинсету ми надсилали повідомлення в Chrome тому, хто має перев'ювати той момент. Тобто у нас ще так само є список людей, чіткий шатл. І ми по ньому відправляли меседж, і людина була в курсі ту ж саму буквально хвилину, якщо вона за місцем, що вона має глянути до того. Тобто вирішувалось насправді дуже багато питань зайвих. От, ми додавали тільки чинсет, тільки вже комент, і по суті закидали його. Так це більш-менш виглядало.
І знову ж таки, з рахунок notification дуже сильно спрощувалася робота, не треба було ні за ким бігати, навіть попри те, що був шедул, бувала ситуація, що треба було за людьми бігати, а тут все вирішилось. Тобто був так само пошук 21744. І була кількість чинцелів, які ми там показували зараз для зручності і тому подібне. Були так само додаткові речі, знову ж таки. Рев'юерами на ходу їх змінювали. Дивіться, наприклад, на день у нас було три рев'юера впродовж дня з різні періоди часу. І ми могли на ходу додати там нових, і тут зразу, по суті, змінювало статус. Той, хто мав доступ рев'юера, міг зайти, наприклад, з кимось помінятися на рахунок дня і тому подібне. У нас був шедул на місяць вперед, по суті, він постійно апдейтиться в понеділок. Так само додавали, наприклад, вихідні, які ми нарев'ювали, і тому подібне. Тобто тут по максимуму була створена для нас, і я старався врахувати майже всі речі, які були запропоновані тімою на той момент. Так само, наприклад, трекали capacity, тобто скільки людина бере роботи на день, як вона з нею справляє, це взагалі загалом статистику була така компонента, і був наличельник. Так як у нас дуже специфічний проєкт і даних дуже багато, ми старалися, типу, такі речі заносити в шерінг. Тут зараз, по суті, пусто, але я загалом покажу, що ці дві компоненти якраз робилися тими інженерами, за яких я згадував трошки раніше. І дуже, дуже просто з Firebase було Scopy Vue спрацювати, і це було одне задоволення. Так само для PM-ів був свій специфічний доступ. Вони могли міняти префікси, тобто, щоб зменшити нагрузку на саму базу даних, ті речі, які повторювалися, ми заносили як префікси, їх вирізали після рівня бази даних, а потім на ходу апдейтилися. У нас навіть була така ситуація, що ми помінялися, і нам завдяки тому, що ми могли без проблем типу поміняти цей префікс, це не було якоюсь там проблемою. Були гайдлайни для код-рев'ю. Ми записували їх, могли напряму редагувати разом з тегами, і це в режимі реального часу апдейтилось, це досить круто. Були юзери, де мінялася роль, якісь спеціальні коменти і тому подібне. Прошу. Так, і в принципі, що це мені цікаво, я зразу міг поміняти доступ, рівень доступу, він знову ж таки апдейтився в режимі реального часу. Тобто, наприклад, у мене зараз PM, я беру рев'юера, я вже не маю доступу до цієї APG, і я міг тільки рев'ювати, грубо кажучи, і дивитись до всього. Аплікуха засекюрена, там дуже багато моментів було security з різними цікавинками, але вона получилася і зараз актуально використовується на одному з проєктів, по суті, вже майже рік. Там. Тут було загалом кодрів і гайдлайн. Так, це перший проєкт. Так, зараз покажу вже другий. Перший з VCLI другим відділений, а цей третій. Команди на це теж цікава штука, ми з нею вже досить довго бавимося. Він відроботи часто за декілька девелоперів, PM, які мають ту ідею, і ми, по суті, там запускаємося з цим там через 2 тижні порядка. Тут є трохи функціоналу, я не буду сильно влазити в деталі, просто покажу, як це більш-менш виглядає. Тобто можна було робити якийсь пошук по людях, з якими ви хотіли піти на благодійний аукціон побачень. Зараз просто в базі немає активних на даний момент, бо це бета-тестінг, трошки іншу базу використовую. І ми логінилися, мабуть, логін трошки перероблю пізніше, бо в нас були фідбеки по тому. І, наприклад, є просто список користувачів, які є. Ви могли запінати любого, сказати, чувак, іди на побачення, хочу піти з тобою на побачення або щось типу такого. І дуже-дуже цікаві фільтри аплаялись на ходу.
Типу, не зберігалося, звичайно, при стейт менеджменті ми могли вийти з аплікухи, в принципі, то все зберігається так чи інакше. І є дуже багато функціоналу, зв'язаних там з notification, з профайлом. І знову ж таки, все абсолютно в режимі реального часу, це спа. І дуже цікавий функціонал. Ми довго з ним набавилися, загрузки. Що дуже важливо, скажу зразу наперед, що по суті тут заюзаний повністю весь стак Firebase, тобто тут не одна база даних, тут дві різні бази даних. Одна, як би сказати, класична real-time, а інша Firestore. Ми їх комбайнили докупи, виявили, що в принципі Google це дозволяє, в принципі, просить людей так робити, бо це вирішує купу зайвих питань. І виявилося, що вони разом працюють просто шедеврально. Наприклад, у мене був профіль, і він вже був готовий по тим даним, яким я по суті змінив, наприклад. Та, я міг там створити лот, і він зразу ставав активний, і люди зразу по суті отримували ту всю інформацію. Були є додаткові речі, типу постів, там збирання фідбеків. Що дуже цікаво, що мова в VJS працює феноменально швидко, навіть не замічаєте, як речі типу замінюються. І це теж дуже цікава штука. Зараз закриваю проєкт. Може, у когось є по цьому проєкту питання якісь? Окей, поняв. Ну, з цим все, на рахунок свого поточного проєкту я не маю права показувати його по великому рахунку, там, що все в процесі. Що можу сказати, що є команда UI-щиків, трьох чоловік. Проєкт сам по собі досить складний. У нас буває ситуація, коли ми на початку спринта там стараємося писати там по 1000 строк коду в день і тому подібне, і аплікуха не розвалюється від того, що є перенагрузка в роді коду. І вона постійно нарощується вже, по суті, майже рік теж. І клієнту дуже подобається весь спектр тих речей, які ми юзаємо. І вішка по великому рахунку нам дуже цікаво навіть зайшла. І це феноменальний досвід, як на мене. Не знаю, може, ще в когось будуть питання по самому проекту, то що можу сказати, то розкажу. Ну, гайс, просунайтесь. Это здесь. Много чего просто рассказал. Поэтому, может быть, и вопросов не очень много. Ну, якщо ні в кого немає питань, то якщо можна, то я задам. Просто я зрозумів, що це дійсно прикольний, класний фреймворк, але в мене таке питання, ти до цього ж не працював на ангулярі, ти просто кажеш, що не можна сказати, чи це поганий фреймворк, в такому плані, а щоб якось типу порівняти, чи дійсно в'юшка оця, вона швидше, чи ангуляр, чи просто, вона теж цікава і ангуляр я маю на увазі. Окей, дякую. Я не працював з ангуляром сильно, тобто мій досвід там обмежився декількома днями по великому рахунку, тому не можу точно сказати. Але я заснув документ одного сіньора, який, в принципі, брав участь при виборі проекту, саме для мого фреймворку для поточного проекту. І він сказав дуже цікаву річ. Він якраз власне на сервері вже довгий період часу, не буду вказувати на деталі. Але він сказав, що йому дуже сподобалася свішка. Він радий, що його переконали, бо він сам хотів Angular, наприклад, по великому рахунку. Він каже, що чим саме відрізняється, яка велика різниця. Він каже, в мене є стандарт, в мене є розуміння того, що я хочу зробити, в мене немає ніякої зайвої API-ки, і просто феноменально. В результаті свішка була вибрана так само для деяких додаткових дотичних проєктів, які зараз збираються. Сподіваюсь, то відповіло на ваше питання. А підкажи, будь ласка, ще таке питання. Були якісь, наприклад, складні речі? Не знаю, щось було важко імплементувати, чим ти стикнувся, чи от все реально імплементується класно, швидко? Такі речі, звичайно, є. Інколи їх треба продумувати там день наперед, два, може навіть посидіти на вихідних, щоб поменше часу тратити потім на роботі. Такі речі є.
напряму, наприклад, у нас дуже велика кількість даних наперед є. Наприклад, у нас може вводитись поряд 8 тисяч продуктів по суті на один екранчик, попри те, що аплікуха буде юзатись на дуже простих девайсах, типу мобільного девайсу і тому подібне, і нам треба було так реалізовувати, щоб по максимуму враховувати перформанс речей. Ми так придумали, що, наприклад, кожен продукт міг мати там 8 порядка рівнів вкладення. Ми дуже серйозно до того ставилися, бо спочатку ми якось неглетували той момент, але довелося переглянути, коли побачив, що на Android девайсі з тим є проблеми. І, наприклад, в об'єкта було 8 рівнів вложення. Ми там робили тільки один запит до бекенду, а тільки on-demand, коли ми там відкрикували конкретний елемент, ми там вже загружали його на ходу і там показували якісь лодри і тому подібне. Дуже багато фішок є з роутингом, бо аплікуха дуже складна, і там треба було побавитись, треба було, але на диво якось виходить. І скопі вішки це досить цікаво виглядає. І знову ж таки, я від себе скажу, що найбільші проблеми у мене постійно були з перформансом. Тобто це таска номер один, яка виходить. Інші речі реалізовуються, коли ви до них серйозно відноситесь, типу, і та по великому рахунку. І з іншої сторони, дебагання на якихось там девайсах, ну це трохи важко, тому саме Android і iOS постійно влазить якісь додаткові дефекти з уже самим UI фреймворком, і на них йде час досить багато, але таких от абсолютно складних речей в скопі поточного проекту я не можу сказати, що це дуже складний проект. Тобто, якщо ви серйозно до того ставитесь, ви передбачаєте речі, ви їх реалізовуєте. Особливо єдине, що ми постійно збираємося командою UI-щиків і обговорюємо, як ми будемо реалізовувати речі, щоб потім на ходу не створювалися якісь зайві питання, і в процесі, в принципі, вирішуємо, як правильно питання. Дякую. Я зрозумів. І ще одне питання. От на рахунок, ви в Інтернет-експлорері теж дивитесь, щоб воно гарно працювало? Воно дуже відрізняється від Хрома, чи все однаково гарно працює? Це цікаве питання, дякую. В Edge все прекрасно, тобто воно майже не відрізняється, перформанс також гарний. Єдине, в 11-му ми до сих пір не запустили проект, а маємо. Типу, і ми з тим бавимося, там є свої моменти цікаві, але це вже інша історія. Та, з Edge все класно, а коли ми запустимо 11-й, я не можу сказати, як там воно буде виглядати. Мені самому цікаво. Я зрозумів. І останнє питання, вибачте, що займаєте багато часу. На рахунок pull request у нас просто теж якби не маленька команда. І як ви розібралися з тим, хто рев'юває? Ви просто створили schedule, да, і хтось по черзі, там сьогодні мій день, завтра твій день, в такому дусі. Ну, це на попередньому проекту так було. Це коли велика команда, в принципі, як на мене, має так бути. А на поточному проекті у нас троє чоловік, і хтось там міг піти на обід, хтось ще кудись, а якщо тобі треба чи зміни, якомога швидше почати якісь там зміни чи ще щось. То, в принципі, дивишся, пінгаєш людину напряму. З тим немає якось проблеми, як на мене. Важливо, що ми дуже поділилися серйозно з скопом фічки, за які кожен відповідає, і ми не мішаємо, по суті, один одному тої роботи, яку ми робимо. Дякую. А таски на код рев'ю ви заводите? Чи А що мається на просто увазі? перст? Код рев'ю для певної таски, той, хто подивився цю таску, він потім там залогував туди якийсь час. Просто є якісь ж, скажімо так, об'ємні, да, що потрібно нормально так переглянути все, подивитися, то може зайняти, може, там і півгодини, чи такого немає. Такого немає, бо знову ж таки, да, це займає час, але якщо ви починаєте логати це все, у вас це займає ще більше часу. А так як коду постійно багато, ми цього не чекаємо. На гальше нічого на краще не знаю. Я зрозумів все. Дуже дякую. Так, дякую. Та задавайте ще питання, якщо є. Та, всім привіт. Ти розказував, що і показував, як Vue інтегрується класно з UI-ними фреймворками, типу Material. А розкажи, чи є якісь проблеми в інтеграції там з мобайл фреймворками, з тест-фреймворками, з бекендом, з базами? Ну, Чи є якісь складнощі? у нас бекенд взагалі на сісті,
Є якісь невеликі трабли, але суть в тому, що треба такого заархітектити, щоб потім не вертатися до того 10 разів. І таких серйозних траблів тут немає. Що на рахунок мобільних фреймворків, у нас взагалі Java Wrapper, тобто Wrapper це по суті вьюшка разом з сішкою докупи, і потім автоматично робиться білд на Android iOS. Тобто ми не використовуємо якийсь чисто під вьюшку цей той самий View. Ну, коротше, вони є, і ми їх не використовуємо, бо в нас дуже багато саме з вішкою проблем. І якщо б ми робили різні білди, я думаю, там би були якісь проблеми. І я думаю, фронтенд, власне, тут не має тим займатися. Це таска, яка підтримується, по суті, бекендом, по великому рахунку на даний момент, в нашому проєкті, принаймні. Бо суть в тому, що в нас не тільки на Android, на iOS, є, по суті, аплікух і на десктоп. І браузер у нас ще є вона на окремий девайс, який ми так само буде продаватися потім клієнтам, який має вообще свою структуру окремо. Якихось дуже серйозних проблем тут, ну, принаймні зараз я не можу сказати. Можливо, стикався, можливо, хтось стикався, але там є свої фішки, але вони реалізовані. А для Дякую. юніт-тестів, end-to-end-тестів, які фреймворки ви використовуєте? У нас фішка в тому, що у нас тести не були апронуті в скоп. Ми хочемо тим займатися, дуже хочемо, але ми маємо зделіверити так чи інакше якийсь реліз в радіусі декількох місяців, і на тестінг просто вже немає часу. Типу, якщо клієнт дозволить тим займатися, потім це окей, але у нас просто дуже великий спектр фіч, і ми вже фізично не встигаємо. А писати тести там для 1-2% того коду, який ви реалізовуєте, навіть якщо він дуже серйозний. Типу, ну, для цього треба також час. Дякую. Але дуже хочеться. Серйозно, дуже хочеться. Це цікаво.